Добрий день, любі друзі. Сьогодні знову вихідний, неділя, зелені свята. Я разом з конем, з тачкою, ще й з байдаркою вийшов на тренування. Сплавати сьогодні мені не вдасться, так як я завтра йду в другу зміну, а річка у нас така цивилувата, бачите. Латори ці я не доїжджаю, не встигаю по часу. І бажання такого поки що на сьогодні нема. По причині легкої змученості. Але в плані тренування я виїхав вверх. Бачите, вірити на груженість. І трохи перепочити. Що, такі от справи. Тут я собі трохи розбив невеличкий лагер, табір. Ну, позагораю. В якому чудовому місці намочив свої аквашузи, провірив, що вони себе уявляють. Трошки плюх. Так, там кінь. Що може мало. До зустрічі. Все, час пити чай. Чаю хлебим. З казінаком. Чули, а до чаю на ніч халва, казінак, крекер сиром. Які обійшлись мені? Це все мені обійшлось 49 гривень. Халва 10, то 13, і то 25 з копійками. Ну, трошки менше, ніж 49, але в неї не було здачі 40 копійок, вона дала гривень. Ось така дівчинка. Якесь тут дуже людне місце. Прийшли ще якісь туристи, походили, кажу, та підем, не буде вас турбувати. В принципі, походили тут, з'їдалися чи є гриб. Що у нас ще є? У нас ще є
плевать. Пирушку устрою. Клем. Удочки. Пусть грибазы. Его, да. Так, я этого разу набрал тренировку. У нас сейчас дуже сильно за цель. Для поезда, видите. Рельсы, рельсы, шпалы, шпалы, едет поезд. Запуздали. Я прийшов до такого висновку, що я в основному знімаю все на одному і тому ж місці. Кручуся кругами. Навіть не все Закарпаття, але не так тільки. Мукачівський район в основному. Трохи Свалявський район, Вершавський. Все. Ну, а що ви хочете? На роботу. Я можу тільки знімати поки що походи вихідного дня, однодневки. Все, максимум 2 дня десь там, десь там. Ну, але треба здійснити таке велике подорожування. Так що це все тільки підготовка, щоб вивезти. Тренування. Так що колись ми ще, надіюсь, зустрінемося. У великих мандрах. І назвемо вже, робимо плейлист на каналі «Навколо світа на велосипеді». Ну, можливо. Ну, правда, я ще навіть на байдарці ні разу не сплавився. Докимся тягну. Про латориці вже можеш забути. Вже хіба що можна буде поїхати тільки на Тису. Я так думаю. Ну, я взяв, то бачили, моноколесний велопричіп. Але
важкувато з ним, ясно, що далеко їздити з байдаркою, не розрахований. Я взяв двохколесний, вже прийшов на новій пошті, лежить, треба буде його забрати. Я думаю, що з часом ви його побачите. Так що давайте, до зустрічі. Ми під'їжджаємо до Драчика. Закатне небо. Все, вітер мене повернув назад, так що я їду додому. Пару кадрів. Все тут у нас в борщовиках. Всюди борщовики. Все. Всім всього доброго, всього гарного. До зустрічі. Побачимось. Яр Тріп тобі. Все буде добре. Ну що, Латерівця обміліла, міліє. Так що я так думаю, що за Латерівцю, напевно, можна буде і забути. На байдарці тут іти. Хіба що тільки волоком тягнути її. Що такі справи? Тепер уже тільки натисну.